Коли генерал ФСБ, ще раз наголошую, Євдокімов, виходить на телебачення і говорить, що музичка ліквідовано як керівника бандитського угрупування. Я запитую генерала ФСБ Євдокімова. Він віддавав наказ згідно рішення суду, тому що визнавати людину і обзивати так можна тільки після рішення суду. А оця людина, яка виходила на телебачення, мала б відповісти за нафтопровід «Дружба», тому що саме під його керівництвом сьогодні викрадається нафта, і він оці зірки свої отримав не за те, що проливав кров за український народ, а за те, що він курірував весь нафтопровід «Дружба» і десятки, сотні тисяч кубів нафти викрадено саме генералом Євдокімовим. І він сьогодні має нам право щось вказувати?